Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами будемо хвилюватись та дізнаватись про нове у законодавстві у наданні державних допомог, субсидій та пільг. Нам допоможе заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сербульова. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. Якщо у вас є питання, телефону ми чекаємо на ваші дзвінки. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Дозвольте привітати вас з Новим роком. Дякую. З наступаючим Різдвом Христовим. І, будь ласка, ми почнемо зі змін, які відбулись вже у 2017 році у наданні пільг. Так, Таміла так. Володимирівна? Будь ласка. Угу. Ну, що стосується пільг, то, як і у минулому році, діє порядок, і в цьому році діє порядок надання пільг деяким категоріям громадян від, в залежності від сукупного доходу сім'ї за попередні 6 місяців. Тобто, деякі категорії громадян мають право на отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, придбання медикаментів. Відповідно, якщо розмір соціальної податкової пільги не перевищує середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередні 6 місяців, не перевищує оцю величину соціальної податкової пільги. Соціальна податкова пільга визначається на кожний рік. Тобто в цьому році, згідно з Податковим кодексом України, цей розмір визначено 2240. Тобто податкова соціальна пільга визначається як за такими діями прожитковий мінімум на начало, початок року, на 16-й рік це 1600 для працездатних осіб. Він множиться на коефіцієнт 1,4 і округлюється до, з наближенням до 10 гривень на ближчих. Тобто цим розрахунком 1600 множимо на 1,4, це соціальна податкова пільга на 17-й рік 2240. Всі сім'ї, які отримують види пільг, і середньомісячний сукупний дохід менше, ніж у цей розмір 2240, вони мають право на отримання пільг у 2017 році. Цей порядок не стосується таких категорій, як інвалідів війни, учасників бойових дій, чорнобильців першої, другої категорії, вдів чорнобильців, також реабілітованих осіб, інвалідів військової служби, ветеранів військової служби та ветеранів органів внутрішніх справ. Це не стосується, цієї категорії. Да, ці категорії громадян, вони отримують пільгу незалежно від сукупного доходу. Тобто він не розраховується. І решта пільговиків, вони з 1 січня буде визначатись їх право на отримання пільги у 2017 році на житлово-комунальні послуги, придбання твердого палива та скрапленого газу і придбання медикаментів. Також із нового законодавства внесено зміни по санаторно-курортному лікуванню у громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Якщо минулого року ми укладали двосторонній договір з санаторно-курортними закладами для оздоровлення цієї категорії осіб, то в цьому році буде укладатися вже трьохсторонній договір, ще буде підключена сюди і сама особа, яка, для якої буде придбаватись путівка. Тобто, а це не ускладнює задачу? В даному випадку ні, тому що буде більше відповідальності цієї категорії громадян щодо, якщо вона мала бажання, написала заяву, ці кошти виділені для отримання путівки, і вона вже буде, коли визначиться і з періодом пори року, коли вона хоче оздоровлюватись, санаторно-курортним закладом, в якому вона хоче оздоровлюватись, буде заключена угода, і органи соціального захисту населення перерахують кошти на цей санаторно-курортний заклад,
І громадянин вже, який підписав цю угоду, вже буде оздоровлюватись тоді, коли він зможе, захоче. Я хочу сказати, що цього року деякі громадяни відмовлялись. Тобто вони, заява була написана, кошти були виділені, але громадяни з деяких причин відмовлялися від оздоровлення. Тому я думаю, що якщо буде заключена трьохстороння угода, то це якось забезпечить більше використання тих путівок, які виділяються, тих коштів, які виділяються на санаторно-курортне лікування. І встановлено також постановою розміри цих компенсаційних виплат, які будуть перераховуватись санаторно-курортним закладам. Для першої категорії це 5250 гривень, для цієї ж категорії, але якщо це нервові, скажімо так, захворювання, так, це 17390, і якщо це буде оздоровлюватись дитина, інвалідність якої пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, то санаторно-курортному закладу буде перераховано 10840 гривень. І якщо особи, які будуть оздоровлюватись, є перелік послуг, медичних послуг, які буде надаватись санаторним закладом. І якщо є такі послуги, які не входять до базового переліку, то за ці послуги вже особа повинна буде доплачувати. Так? Так. Таміла Володимирівна, а будь ласка, скільки взагалі громадян користуються пільгами в нашій області? Ну, якщо брати по єдиному державному автоматизованому реєстру пільговиків, який ведеться взагалі по Україні і в нашій області, то в грудні місяці пільгової категорії було більше 63 тисяч сімей, які користувалися тим чи іншим видом пільги. Але хочу сказати, що це значно зменшилась кількість, тому що багато пільговиків отримують субсидію. А з травня минулого року, якщо субсидія, то тоді немає пільги. Немає так? Пільги, так. Громадяни повинні обирати або субсидію, або пільгу. Тому з початком опалювального періоду розмір субсидії більше. І тому громадяни визначають на опалювальний період отримання субсидії. А потім повертаються знову до пільг? Так, якщо на неопалювальний період громадяни мають бажання, вони пишуть заяву припинити надання субсидії і поновити надання пільги. А пам'ятаєте, в одному з наших попередніх ефірів лунали такі питання, що краще, пільги чи субсидії? Ну, якщо це не опалювальний період, то пільга надається, вона ж надається у відсотках до законодавства або 100%, ну, в межах норм. Або 100%, або 75%, 50%, 25%. Це в залежності від того, до якої категорії належить пільговик. Субсидія ж розраховується по-іншому. Тому в опалювальний період вигідніше отримувати субсидію, що і роблять багато пільговиків. І деякі пільговики, у яких соціальна податкова пільга – середньомісячний сукупний дохід більше соціально-податкової пільги, вони теж втрачають право на отримання пільги, і вони звертаються за призначенням субсидій. Таміла Володимирівна, ви торкнулись постраждалих від наслідків Чорнобильської аварії. А будь ласка, скільки взагалі в нашій області мешкають таких людей, які мають статус постраждалих? Ну, на 1 грудня таких осіб у нашій області 6,7 тисяч громадян, 336 громадян – це перша категорія, тобто це ті громадяни, які мають інвалідність, пов'язану безпосередньо з наслідками Чорнобильської катастрофи. Майже 3 тисячі з загальної кількості – це громадяни, які відносяться до третьої категорії. Більше 2 тисяч – це третя категорія. 1380 – це діти, які мають теж статус дитини пострадалої внаслідок Чорнобильської катастрофи.
і 180 вдів, які мають статус вдови померлого ліквідатора внаслідок Чорнобильської катастрофи. Якщо про безпосередніх учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, то такої категорії у нас громадян 2700. І всі вони отримають пільги? Так, вони отримують, мають право на пільги, мають але право. Вони мають і право вибору, або пільга, або субсидія. Угу. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. І у нас сьогодні в студії заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Таміла Володимирівна, ми з вами торкнулись про зміни щодо пільг, які відбулись у 2017 році. А чи відбулись зміни при наданні субсидій? Так, для громадян, якщо особа досягла 18-річного віку і її місячний дохід менший, ніж прожитковий мінімум, або ця особа навчається у вищих навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах, і теж її стипендія менше прожиткового мінімуму для працездатної особи, то при розрахунку субсидії їй для неї буде взято для розрахунку субсидії середньомісячний дохід на рівні прожиткового мінімуму. Тобто, якщо доходи цієї особи, яка досягла 18-річного віку, менше, ніж прожитковий мінімум, при розрахунку їй буде братись за кожний місяць прожитковий мінімум. А прожитковий мінімум сьогодні який? 1600. 1600. Да, для працездатних осіб. Угу. Якщо особа взагалі не має ніяких доходів, досягла 18-річного віку, то в даному випадку за місяць їй буде братись дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для розрахунку субсидії. Тобто, наприклад, людина, їй 18 років, вона ніде не працює, не навчається, а не виникає питання, чому вона не працює, не навчається? Ну, вона взагалі, якщо не працює, не навчається, повинна бути зареєстрована в центрі зайнятості, як така, що шукає роботу, ну, хоча б для цього. Ну, питання виникає, але ж це не припони для того, щоб звертатися за отриманням субсидії. Взагалі, якщо раніше особи не перебували на обліку в центрі зайнятості, субсидія мала не призначатись. На сьогоднішній день вона призначається, але за кожний місяць береться прожитковий мінімум як дохід. Тобто субсидія призначається навіть тоді, коли особа не працює, не навчається і не стоїть на обліку зайнятості. Так, так. Все одне призначається субсидія. Субсидія так? буде призначена від доходу, сукупного доходу, але для такої особи буде взято два прожиткових мінімуми як доход за кожний місяць, який береться в розрахунок. Таміла Володимирівна, а будь ласка, скільки взагалі сімей в Миколаївській області мешкають, які отримують субсидію? В грудні місяці таких сімей, скажімо так, домогосподарств було 193 тисячі 415. Якщо брати в порівнянні з тою кількістю домогосподарств, які отримували субсидію до введення в дію спрощеного порядку призначення субсидій, то кількість отримувачів домогосподарств, отримувачів субсидій збільшилась майже в 7,5 разів. Збільшилась, так. Якщо взагалі брати кількість домогосподарств, які отримують будь-який вид державної допомоги, тобто то це пільга або це субсидія, то таких сімей в області від фактичної кількості домогосподарств 57,4%. Тобто більше 50% домогосподарств нашої області вони отримують допомогу від держави для оплати за житлово-комунальні послуги, придбання твердого палива, скрапленого газу. Тобто 57,4% наших домогосподарств
від фактичної чисельності, отримують допомогу від держави. І хочу сказати, що в минулому році з державного бюджету на виплату субсидій за тверде паливо, на придбання твердого палива і скрапленого газу, нам було виділено додаткові кошти. І в нашій області всім, кому була призначена субсидія на цей вид допомоги, вона була виплачена. Тобто заборгованості у нас на кінець року відсутня. Немає. Угу. І от саме кількість тих людей, які отримують субсидію, збільшилась завдяки тому, що спрощена процедура отримання субсидії. Так. Взагалі на сьогоднішній день, якщо раніше ми не призначали субсидію, якщо особа мала дві квартири, дві машини, там призначали тільки за рішенням комісії, то на сьогоднішній день це... Не є це проще. Угу. У нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Скажіть, пожалуйста, що-то для дітей війни помінялись льготи? Була сума пенсії 1930, а зараз? Я в начале передачі говорила, що этот розмір соціальної податкової пільги увеличен на 17-й год, і тепер ця сума 2240. Если совокупный доход за предыдущие 6 месяцев меньше этой суммы, то имеют право на получение льготы. Если больше, льгота не предоставляется. Таміла Володимирівна, ми з вами з'ясували про нове у наданні субсидій, пільг, і хотілося б мені ще торкнутися такого питання, як соціальна допомога. Будь ласка, скільки отримувачів допомог державних і взагалі, чи відбулись зміни під час надання державних допомог? В нашій області за грудень місяць, я все кажу за грудень місяць, тому що ми ще не звітували нам, звітують нам до 15 січня, коли ми вже бачимо кількість отримувачів в січні місяці. Тому за грудень місяць більше 85 тисяч сімей, які отримували той чи інший вид допомоги, державної допомоги. Ну, до державних допомог не змінено види допомог, тобто не... А які вони взагалі? Можете перерахувати? Так, це допомога по вагітності і пологам. Це допомога при народженні дитини, яка з 14-го року об'єднана з допомогою по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку. Також це допомога, яка надається одиноким матерям. Допомога на дітей, які перебувають під опікою та піклуванням, допомога при усиновленні дитини, допомога, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, також це допомога особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, допомога по догляду за особою, за інвалідом першої і другої групи внаслідок психічного розладу. Також органи соціального захисту населення виплачують державну соціальну допомогу будинкам сімейного типу та прийомним сім'ям. Це такі види допомоги, які виплачуються за рахунок державного бюджету. І в цьому році змін не відбувалося. За 16-й рік на виплату всіх видів допомог наша область отримала більше 1,5 мільярда гривень. Тобто на виплату всіх видів державних допомог. І з грудня місяця у нас змінено, підвищено прожиткові мінімуми. І вже з грудня місяця всі види державних допомог перераховані і виплачені в нових розмірах. Угу. У нас є знову дзвінок. Доброго дня. Алло. Алло. Доброго дня. Здрасте. Я хотіла узнати за субсидію. В тому році мені начислили субсидію з 1 грудня по 1 травня. В цьому році з 1 жовтня по 1 грудня, а з 1 грудня ще до сих пір немає. І по телевізору об'являють, що з 10 днів і субсидія вже готова. Скільки ж можна чекати?
Ну, субсидія, я вам хочу сказати, що субсидія дійсно вже готова, але до вас, якщо ви проживаєте в місті Миколаєві, ще не донесли повідомлення про призначення субсидії. Я проживаю в селі. В селі? В якому, якщо можна? Село Три Хати. Це Миколаївський район? Так. Да. Ну, по селам у нас такого бути не може, але якщо ви скажете своє прізвище... Чичуй, Євдокія Петрівна, Три Хати, вулиця Набережна, 102. Я у вівторок заходила даже в відділ субсидії в Варварівці. Ну, мені сказали, що чекайте, а скільки ж можна чекати? І чому мені цей рік не начислили з 1 жовтня і по 1 квітня, там чи як начисляють, весь опалювальний сезон? Євдокія Петрівна, я записала ваші дані і я вам зателефоную. Дякую. Він є в особовій справі. Все передбачено так. У вас. У вас є особливі справи, да. І в яких все, шановні глядачі, все передбачено. Не хвилюйтесь, хоча ми саме зараз хвилюємось в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Таміла Володимирівна, ви говорили про будинки сімейного типу, що вони теж отримують державні допомоги. Так. А взагалі, скільки в нашій області будинків сімейного типу та прийомних сімей? В області в грудні місяці, це я можу казати тільки про ті, яким ми виплачуємо державну допомогу. Ми виплачуємо державну допомогу 35 будинкам сімейного типу, в яких виховуються 200 дітей, і 166 прийомних сімей, в яких виховуються 318 дітей. За минулий рік на виплату державних допомог дітям в цих прийомних сім'ях і будинках сімейного типу і грошове забезпечення батькам в області виплачено 23 мільйони гривень. 23 мільйони гривень? Так. Так. Це на державну допомогу дітям і на грошове забезпечення батькам. Ну, взагалі, утворення будинків сімейного типу – справа клопотлива, але благородна. Благородна, так. Люди беруть на виховання в сім'ї дітей і надають їм все, як своїм рідним дітям. У нас є ще дзвінок і є час, щоб відповісти. Алло. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Будьте добры, скажите, пожалуйста, вот получаем субсидию, так? Там начислено, значит, с жовтня и по март, по этот самый квитень или травень месяц. А вот закончится вот это вот травень, тогда можно будет оформлять «Дети войны»? Значить, «Дети войны» ви можете оформляти в любое время, если у вас совокупний доход в 2017 году за предыдущие 6 месяцев перед обращением меньше, чем 2240. То есть это не зависит от того, когда закончится субсидия. Если вы хотите получать льготу и имеете на это право, вы пишете заявление, льгота приостанавливается или субсидия приостанавливается, льгота начисляется. В данном случае, если у вас есть уведомление, назначена субсидия по март месяц, с апреля месяца она будет пересчитана автоматически. Если по апрель месяц, с мая будет пересчитана тоже автоматически. А скажите, пожалуйста, вообще как назначается субсидия, в каких процентах или что? Вот, например, у меня пенсия 1650 гривен, мне начислили 447 гривен субсидии. Ну, здесь нужно еще видеть, сколько вы используете коммунальных, по коммунальным услугам. То есть здесь как она рассчитывается, при том, если вы... Я использую, мне в круговую платить 1250 гривен. Ну, это вы рассказываете в общем, сколько вы платите. Да. Да, а по каждой услуге, то есть если это электропостачание, вам считается одно, по газу другое, по воде третье. То есть, как бы на каждую услугу считается свой размер субсидии. И этот размер субсидии потом будет общий, который вам назначен. Но он разбивается по коммунальным услугам.
И для каждой семьи он, тот процент, о котором вы говорите, рассчитывается индивидуально от дохода семьи, от количества членов семьи. Поэтому, если вы одна пенсионерка, у вас можно назначать субсидию за один месяц получения пенсии, если вы не работаете. Тамила Володимировна, час нашого ефіру вже підходить до кінця, і буквально кілька слів про взагалі, тобто зміни відбулись, і чекати на краще, чи все буде як буде? Взагалі, я так вважаю, що необхідно ждати кращого, і буде краще. Спасибі вам, друзі. Сьогодні ми з вами хвилювались і з'ясовували, що нове у законодавстві у наданні державних допомог, субсидій та пільг. Нам допомагала заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Ми з вами хвилювались, а зараз вже і не хвилюйтесь, а чекайте Різдва, воно вже на порозі. На все добре.